Салют, друзі, Тактіблог на зв'язку, це наше нове відео, і воно буде присвячене новому продукту від бренду 044 Gear, а саме маленькій сумці Messenger. І зараз робимо заставочку і починаємо. Давайте. Відшили ось такий невеличкий месенджер, який підійде вам, наприклад, для літньої пори року, куди ви зможете скласти необхідний набір ваших речей, які ви кожен день носите з собою. Вона у нас має три основні кишені і декілька внутрішніх кишень. З цієї сторони маємо приховану кишеню, в яку чудово поміщається наш гаманець. От вона не закривається ні на яку молнію, просто ось така от невеличка кишеня. Потім з передньої сторони ми маємо невеличку кишеньку з тренчиком, на які ви можете почепити ваші ключі, щоб не потеряти. І основна кишеня. Основна кишеня цікава чим? Що в нас тут є прихована ось така резинка, в яку ви можете заникати або свій ніж, або, наприклад, газовий балон. Потім всередині ми маємо одне основне відділення і відділення на липучці для якихось невеличких мілочовок. Також на передній панелі у нас знаходиться дві стропи молі, на які можна зачепити або якісь піни, або додаткове спорядження, ліхтарик, можна ніж сюди нацепити. І також у нас є велкро-панелька, на яку ви можете з легкістю причепити ваші улюблені шеврони. Цікавим варіантом ще є те, що в нас є декілька варіантів кріплення цієї сумки. Саме кріплення ремінця, він швидко знімається. І можна, наприклад, перечепити його за саму стропу молі. Тоді сумка буде знаходитись от безпосередньо посередині вашого клуба. Закрили. Також за бажання її можна зробити як і невеличку поясну сумку. Це все робиться в нас теж за рахунок цих кріплень. І у нас сумка як напашник. Потім її закрили. І приблизно ось так це виглядає. По факту можна її зменшити, її об'єм, за рахунок того, що ми ось цю верхню частину заправимо назад. Ось цей карман. Ось така в нас вийшла невеличка сумка Messenger, вона доступна в різних кольорах, це може бути як MTP-шка, койот, чорний або сірий кольор. Для замовлення, як завжди, стукайте мені в Instagram, обговоримо деталі. А з вами був Тактіблог, дякую за перегляд.